Новорічні ялинки використовують на одній із ферм Дніпропетровщини. Зібрали їх у самому Дніпрі комунальники, потім подрібнили і доправили фермерам. Для сотень евакуйованих тварин перероблені деревця – це і корм, і підстилка, і згодом ще й добриво. Олена Мендалюк розкаже подробиці. Другий тиждень комунальники збирають новорічні хвойні дерева по Дніпру. У місті для цього організовано близько 60 пунктів прийому. Саме в них комунальники займаються переробкою новорічних дерев. Цю подріблену хвою готують для тварин, яких евакуювали з прифронтових територій. Де в нас звозили тварин, які постраждали внаслідок російської агресії, внаслідок дій окупанта, який знищує не лише людей, а й знищує взагалі все живе. Коні, вісляки, барани та кози. Парнокопитни з Харківщини, Донеччини та Херсонщини прихистили на фермі «Зелених Гай», що за кілька десятків кілометрів від Дніпра. Її власниця Євгенія розповідає, хвою особливо полюбляють кози та барани. Тут хоч і більш безпечне місце для тварин, лінія фронту за кількасот кілометрів, але російські ракети долітають і сюди. Кілька місяців тому вороже залізяче впало на територію ферми. Ніхто не постраждав, розповідає Євгенія. Але підтримки ферма, зізнається, потребує, бо евакуйованих тварин сотні. Гілки і голочки самі з'їдають тварини, дуже їх полюбляють козочки, барашки. Вони ще відбирають, що їм більше подобається, що менше. От, а самі подрібнені гілки, великий стовбур, йдуть на мульчування, на підстилку для тварин. Якщо в нас є тирса, то вже взагалі ідеальний варіант для підстилки для тварин. А як щіпа ми використовуємо для стежок, для насаджень деяких, тому що мульчування допомагає зберегти рослини і зберегти вологу. Лише тирси на фермі за місяць використовують до 20 бікбегів. Це великі промислові контейнери. А щіпи торік замовили 15 камазів. І цього не вистачило. Ялинки – це приємний бонус для тварин. Скажімо так, ми їх не годуємо постійно. Так, це як лакомство більш таке. А щіпи ми можемо використати скільки завгодно, нам її завжди не вистачає. Навіть поштою цьогоріч на ферму надіслали ялинку, ділиться Євгенія і закликає інших небайдужих допомагати тваринам. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, новини, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.